местной патрульной полиции Полтавской области, центра скачания ВСПГ на дорогу, знижение аварийности за попадание до транспортных работ. Кожен день наші патрульні працюють на дорогах області, щоб забезпечити безпеку та комфорт для наших громадян. Наша місія – це зберегти життя та запобігти трагічним подіям, які можуть статися через недбалість та недотримання правил дорожнього руху або інших небезпечних дорожніх ситуацій. Ми бачимо, що основні причини аварії – це перевищення швидкості, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, а також керування транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Ці фактори ставлять під загрозу не лише життя та здоров'я водіїв, а й всіх учасників дорожнього руху. Наша поліцейська служба активно працює з проведенням попереджувальних заходів та операцій, спрямованих на зниження аварійності. Ми посилено патрулюємо небезпечні ділянки доріг, проводимо інформаційні кампанії, заходи, спрямовані на підвищення рівня безпеки дорожнього руху серед як водіїв, так і пішоходів, особливо серед дітей. І працюємо над посиленням контролю та дотримання правил дорожнього руху. Що стосується статистики, лише з початку року управління патрульної поліції в Полтавській області було складено 27 648 адміністративних матеріалів, з них 6793 матеріали за порушення швидкісного режиму. І батальйонному управлінню патрульної поліції міста Кременчук 18 967 матеріалів та 4744 матеріали відповідно за теж порушення вимог швидкості. З початку року в Полтаві було зафіксовано 522 випадки керування в стані алкогольного сп'яніння та 468 в Кременчугу відповідно. Крім цього, я закликаю кожного з нас взяти відповідальність за свою поведінку на дорозі. Це означає дотримання швидкісних обмежень, увагу до інших учасників дорожнього руху, відмову від керування в стані алкогольного сп'яніння та активне використання пасків безпеки. Тому що безпека на дорогах – це піклування про себе і про наших близьких. Ми всі разом можемо зробити наші дороги безпечними для кожного. Давайте спільно продовжимо працювати над зниженням аварійності та створимо безпечні дорожні умови та середовище. Дякую вам за увагу.